Відзначення річниці боїв під Крутами. До цієї пам'ятної дати представники громадської організації «Пам'ять» підготували спеціальну інсталяцію, де показали, як виглядала оборонна точка бійців Української Народної Республіки. До того ж, члени громадської організації «Товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» відтворили і оригінальне вбрання та озброєння вояків УНР. Це гвинтівка Мосіна. На гвинтівці Мосіна у мене є цей же багнет. До речі, вона царська. 100 років має ця гвинтівочка, пряжка, яка в мене є, вона є автентична, копана, інші речі є відновлені. Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року. Тоді понад 500 українських вояків, серед яких були юнаки та студенти, маючи 16 кулеметів та одну гармати, протистояли 3-тисячній армії більшовиків. Оборонялися наші бійці от в таких пунктах. Тоді теж ці позиції будувалися з підручного матеріалу. Мішки набивалися землею чи піском, встановлювалися протипіхотні різні загорожі, які робилися власноручно. По часу будувати щось серйозне в ці дні, тоді не було часу на це. Зрештою, після багатогодинного бою наші вояки змогли протриматись достатньо, щоб частина з них відступила до своїх ешелонів. Втрати з нашої сторони оцінюють у сотню бійців, серед яких і ті, що потрапили у полон та були страчені. А от кількість вбитих більшовиків сягають близько 300 осіб. Історики кажуть, що героїчні дії армії УНР під час тих боїв дали змогу укласти Берестейський мир, що по суті означало міжнародне визнання незалежності Української Народної Республіки. Представники громадської організації «Пам'ять» зазначають, що такі акції важливі в першу чергу тим, що не дають забути нашу історію. І додають, що особливо зараз в умовах війни з Росією треба брати приклад з тих людей, що свого часу так само боролися за незалежність України. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут Львів».